У селищі Межовари реконструювали спортивний стадіон. Об'єкт чекав на відновлення з 2012 року. Привезти комплекс до ладу попрохали мешканці селища, і команда губернатора проєкт підтримала. З обласного бюджету на ремонт виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень. На роботи пішло півроку. Стадіон здатний вмістити майже дві тисячі глядачів. Уже з наступного року тут планують проводити змагання з футболу, легкої атлетики, волейболу та баскетболу. были собраны абсолютно новые трибуны, было в, приведено в порядок административное здание, в котором находятся раздевалки, в котором находятся комнаты тренеров всех спортивных секций, было приведено в порядок футбольное поле, созданы новые игровые зоны, был утеплен фасад, были заменены окна на энергосберегающие в административном здании и была заменена кровля, чтобы она не протекала.